Розв'яжемо графічне рівняння. Корінь із х дорівнює мінус 1. Для цього побудуємо два графіки. Перший – це корінь із х, а другий – це мінус 1. Для цього побудуємо два графіки. Перший – це y дорівнює корінь із х, а другий – це y дорівнює мінус 1. Потім знайдемо точки їх перетину. Будуємо перший графік – y дорівнює корінь із х. Беремо x дорівнює 0, тоді y дорівнює корінь із 0, тобто 0. Якщо ми візьмемо x дорівнює 1, то y буде дорівнювати коренню із 1, тобто 1. Візьмемо точку, де x дорівнює 4. Y дорівнює коренню з 4, тобто 2. Візьмемо x, що дорівнює 9. Тоді y дорівнює коренню з 9, тобто 3. Нагадаю, що в нас функція така, що містить корінь. Тому підкорінний вираз, в нашому випадку це x, має бути обов'язково невід'ємний, більше або рівне 0. Саме тому ми і набрали значення x, які від'ємні. Тож, з'єднуємо точки суцільною лінією і підпишемо, що це y дорівнює корінь з x. Y дорівнює мінус 1 – це лінійна функція. Це означає, що для будь-якого x в нас буде лише одне значення y – мінус 1. Навіть якщо x дорівнює мінус 2, в нас буде y – мінус 1. Якщо x буде дорівнювати, наприклад, 5, то y також буде дорівнювати мінус 1. Тож, проведемо пряму, яка відповідає значенням y мінус 1. Підпишемо пряму. І бачимо, що ця пряма паралельна осі ox. Тож, ми побудували два графіки. Тепер ми повинні шукати точки перетину двох графіків. Але ми бачимо, що ці графіки не перетинаються, тобто точок перетину немає, а тому немає коренів і в даного рівняння. Тож, ми побудували графіки і визначили, що розв'язків цього рівняння немає. Завдання виконано.